Смердюча вода із кранів, новий мер Кривого Рогу та початок весняного призову. Тиждень стисло, у деталях коротко. Смердюча та ржава вода потекла в середу з кранів дніпропетровців. У водоканалі пояснили, сталася аварія під час ремонтних робіт на Кайдацькій насосній станції. Всім, хто постраждав, пообіцяли компенсацію, але за заявою. З 1 квітня в квартирах дніпропетровців стало холодно. Опалювальний сезон завершено. У мерії завірили, люди самі просили відключити опалення, та й договір тепломереж з Нафтогазом закінчився. Кривий Ріг офіційно з мером. У вівторок на сесії міськради Юрій Вілкул склав присягу і отримав посвідчення очільника міста. Нагадаємо, 28 березня міськвиборчком оголосив результати перевиборів, згідно з яким переміг чинний мер. Він набрав 74% голосів. В Україні стартував весняний призов. 4,5 тисячі новобранців призвуть на строкову службу. Це хлопці від 20 до 27 років. Окремо набиратимуть до Нацгвардії, прикордонні війська та інші підрозділи.